Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Яніна. Зараз я знаходжуся у Любляні, Словенія. Знайшла тут пам'ятник Сковороді і шукаю пригоди далі. У попередньому відео ви можете подивитися мій шлях з Австрії до Словенії. Я скористалася безкоштовними квитками для українців. На своєму шляху випадково зустріла прекрасне місто Філлах, яке мені дуже сподобалося, зробила невеличкий огляд. Експрес-огляд цього міста. Рекомендую подивитися вам це відео. А далі я дісталася Словенії та Любляни, заселилася до свого тимчасового житла, і воно мені не сподобалося. А зараз бажаю вам приємного перегляду. Ставте вподобайки. Сьогодні ми будемо з вами дивитися Любляну, отож цей день потрібно розпочати зі смачного сніданку, щоб було сили все дивитися. Я обрала заклад з національною кухнею. Його дуже люблять не тільки клієнти, а також горобці. Смачна випічка подобається усім. Цього ранку сталася справжня гороб'яча драма, адже я зустріла маленьке гороб'ятко, яке подумала, що я його мама, притулилася до мене, в нього там підбите крильце було, і мені було його дуже жаль. Потім я зізвала стаю горобців і про нього подбали, але ця історія просто зробила мій день, дуже переживала за це пташеня. А сам сніданок складався з національних мотивів. Можна було обрати на вибір спосіб приготування омлету, а також яким він буде, або ж тарілку сирну або м'ясну. Я думала, що до сніданку входить і те, і інше. Також було заявлено, що до сніданку входить кава. Потім у чеку вже виявилося, що молоко окремо коштувало 40 центів. А також та м'ясна тарілка, яку я замовила, вона була порахована як ще один сніданок. Отож, потрібно дізнаватися всі умови у офіціанта одразу, щоб не потрапити у таку ситуацію. Далі я прогулялася містом. Мені потрібно було виселитися з попереднього житла, яке мені не сподобалося. Проте у Любляні я залишалася на ще одну ніч, отож потрібно було переселитися до іншого житла. Цього разу я обрала отакий будинок, точніше квартиру в отакому будинку, а точніше кімнату в такому будинку. Ці апартаменти знайшла на Airbnb, і це мій перший досвід проживання в окремій орендованій кімнаті з господарем у приміщенні, де будуть жити ще інші люди. Мені було цікаво, як це такий побут, проте я залишалася тут лише на одну ніч та не випробувала цю кухню, на якій було все. Мені сподобалося, що хазяїн зробив підписи, і це доступно для розуміння. Він все-все підписав, щоб всі знали, як діяти за його власними інструкціями, справді зручно. До мене прийшла знайомитися отака поважна пані. Це Ліна, їй 12 років, це песик господаря цієї квартири Томаша. Можна було користуватися кухнею спільно з іншими проживаючими, також вбиральня та душова кімната теж були спільними. Проте у мене була окрема ціла кімната, де я могла ночувати, вона запиралася на ключ, я могла залишити там речі, і мені дуже сподобався такий формат. І ціна такого варіанту проживання була втричі меншою, ніж той будиночок, який я показувала у минулому відео. Ось моя кімната, вона величезна, велика постіль, рушники, стіл, тумбочки, дзеркало, багато місця та простору. Квартира з високими стелями, старий будинок. Тут було затишно і цікаво провести свій час. Також це приміщення не готельне, отож воно оздоблене по-людськи, з душею. Видно, що хазяїн дбає про цю оселю. Він розповідав, що він приймав українців до літнього сезону. Коли вже почалося літо, то треба заробляти гроші, і він приймає за гроші людей.
Ось така вбиральня у цій квартирі. Мені тут сподобалося. Не було черг, взагалі нікого з інших проживаючих я не бачила, тільки чула. Здається, 3 кімнати, здає Томаш. І я трохи хвилювалася, що будуть черги там до туалету і все таке. Ні, такого не було. Зараз покажу вам ванну кімнату. Ось так вона виглядає. Також напис, щоб залишали двері відчиненими, коли виходите. Так одразу зрозуміло, що тут нікого немає. Справді зручно, мені сподобалася логістика, яку розробив власник. І видно, що він дбає про чистоту цієї оселі, бо все навіть занадто чисто, як для такого спільного побуту. Тут я залишалася всього одну ніч, проте зрозуміло, що можна було й одразу обирати такий формат проживання і 2 ночі тут проводити. Загалом мені дуже сподобалося в цій квартирі. А спочатку я хотіла обрати ось такий хостел, який розташовано прямо на вокзалі. В останню мить передумала, потім проходила повз вокзал знов та побачила ось такий заклад. Подивилася на годинник і зрозуміла, що вже пора обідати, бо поки переїжджала, тягала валізу, ще не бачила Любляну, але вже стомилася та зголодніла, отож мені потрібно було перекусити знов, щоб таки далі дивитися Любляну. Я вирішила пообідати тут, мені дозволили познімати кухню. Це круте японське місце з відомим шеф-кухарем, про якого пишуть у газетах та журналах. Замовила супчик, а також фірмову страву такояки. Про такояки зараз вам буду розповідати. Це був феєричний і дуже смачний обід у такому незвичайному місці, прямо на вокзалі. Як комплімент від закладу мені принесли ось такі биті огірки та капусточку. А ось і зірка цього закладу – такояки. Такояки – це японська їжа, така собі кулька з тіста, всередині якої сховано сирочок та восьминіга. Мені було дуже смачно, рекомендую усім погодитися на таку авантюру. Ось так незвичайно та смачно я пообідала в японському закладі за 10 євро та пішла дивитися місто. Натрапила на незвичайну церкву. Вона виглядає так якось мінімалістично, дивно, як для церкви. Любляна багата на незвичайні та цікаві спостереження. Біля кожного фонтанчику з водою миска для тварин. А просто блукаючи містом, можна знаходити незвичайні дивовижні місця, як от цей собор. На контрасті з попереднім він вже виглядає більш класично, і його двері мене так привітливо запрошували заглянути до середини, побачити, що ж там, яке оздоблення. Мені було цікаво. Коли я завітала у ці двері, я не побачила жодної душі у цьому соборі, нікого не було. Містична, специфічна, релігійна атмосфера. Кожен собор або церква, які трапляються мені на шляху, відрізняються один від одного, проте всі для мене цікаві, хоч я не дуже релігійна особа. Бачите збережене крізь роки культурне, релігійне здобуття, збережене окремою країною, містом, громадою. Це дуже важливо для мене та цінно. І цей собор не виняток. Мені було справді тут приємно знаходитися, містично, цікаво. Побачила орган великий, подякувала за гостинність та пішла далі. У мене був план, та я його притримувалася. Я хотіла вештатися містом та дивитися цікавинки, подивитися всі мости у Любляні, адже їх дуже багато. І знайшла ось таку неймовірну красу, природнє багатство, трохи прикрашене людською рукою. Сила води, краса природи, зібрана в одному місці. Для споглядання була просто як медитація. Любляна – місто мостів. Ось відомий символ Любляни – міст драконів. Я тут сфотографувалася, звісно ж, і пішла далі. Любляна – найбільше місто Словенії та ще й її столиця. І тут відчувається столичний розмах, історія –
вплив багатьох культур на це місто. Тут цікаво проводити час. У мене була мета. Звісно, що я хотіла подивитися Люблянський замок, окрасу цього міста, візитівку його. Люблянський замок розташовується на пагорбі. І мій маршрут був прорахований таким чином, щоб нагулятися центром та все ближче підходити до завітної фортеці. Спочатку роздивлялася місто. Мені хотілося дістатися з замку трохи пізніше, коли вже буде сідати сонце, щоб побачити панораму міста, залитого сонячним промінням, сонця, що сідає. Прогулянка тривала. В цей день я зробила більше, ніж 25 тисяч кроків. А в місті теж багато гуляючих туристів, багато закладів з національною кухнею. Я так і не спробувала тут суп у хлібині. Мабуть, що треба буде приїхати ще одного разу сюди, щоб з'їсти його. Побачила барахолку, все за 1 євро, але так нічого собі і не обрала. Багато листівок продається, а листівки я люблю, як ви знаєте. На площі можна долучитися до безкоштовного сіті-туру. Є гіди, які або за донат, або безкоштовно проводять екскурсії. У певний час підходити на площу та конектитися там. Я цією функцією не скористалася. Хотілося просто насолоджуватися містом. За 13 євро з особи можна було покататися на кораблику річкою Любляницею. Проте я вирішила зекономити ці гроші, адже гуляла пішки вздовж річки набережною багато часу. І вирішила ці кошти витратити на фунікулер, який довезе мене до фортеці. Спершу поздоровкалася з отаким прекрасним кенгуру, який напоїв мене водою та освіжив, і вирушила роздивлятися замок. Дістатися до Люблянського замку можна пішки, а можна поїхати фунікулером. Я купила квиток в один бік. Рекомендую вам зробити так само, щоб спуститися потім пішки. Так і цікавіше, і трошки зекономити. 2 євро 20 центів коштував квиток на фунікулер в один кінець. Вхід до самого замку вільний, проте ви купляєте квитки, щоб потрапити у різні зони замку. Я цього не робила. На екрані можна побачити кількість людей, що вміщує фунікулер, та скільки часу залишилося до вашої поїздки. Сам підйом дуже швидкий. А я зайшла до кабінки та зайняла зручне місце, щоб засняти красиву панораму міста. Цей підйом на фунікулері, на мою думку, коштує кожного свого центу, хоч і відбувається все це швидко. Проте таку красу у Русі, наче ти летиш, побачити все ж таки рекомендую. Відчуваєш себе пташечкою, яка бачить Любляну. Отак, злітаючи в небо. Дуже гарне місто, і захід сонця тут побачити теж рекомендую від себе, адже неймовірне відчуття споглядати на місто, що готується до ночі. Світлини будуть просто неймовірними, рекомендую фотографуватися саме при такому сонячному світлі. Фунікулер довіз мене до майданчика. І тут вже вільна програма, можна гуляти, можна читати інформацію на стендах. Тут на замку Люблянському розташовано багато інформації з історії міста. Діюча експозиція є саме з історії Любляни. Можна дізнатися більше про цей замок, фортецю, коли його було перебудовано. Можна гуляти цілий день на цьому замку. Повторюся, що вхід до самого замку на територію цієї фортеці безкоштовний. Можна роздивлятися багато експозицій безкоштовно. Вхід до деяких зон, він платний, треба купляти квиток. Є абонемент за 13 євро, де входить уже фунікулер, вхід до всіх зон. Проте я вирішила
економ-варіант обрати і не пожалкувала взагалі, бо мені було що подивитися тут. Ось так виглядає площа всередині фортеці, її прикрашає прапор Словенії. І ось те, заради чого я сюди підіймалася. Звісно, що частину панорами ми вже бачили, підіймаючись фунікулером, проте остаточно все роздивитися можна саме на цій точці з фортеці Люблянського граду. Замок неймовірний, багатий на різні закуточки. Тут є і капелла, тут є і в'язниця, де тримали всяких поруштиків в порядку. Тут багато таємниць, і тут усе місто можна побачити як на долоні. До речі, на території фортеці я побачила багато наших київських каштанів, як я їх називаю. Вони мені завжди нагадують про моє рідне місто. На території також багато закладів, можна випити каву, щось смачненьке з'їсти, тут все облаштовано для людей. А я продовжила свій шлях, знайшла в'язницю. Тут трохи моторошно було, справжня в'язниця, де тримали... Та всіх тут тримали, і заслужено, і незаслужено. Історія вона така. В'язниця по-своєму моторошне місце, і хотілося вже піти звідси. І коридори та сходинки цієї старовинної будівлі мене привели до капелли. Я знайшла її випадково, і вхід до неї теж був безкоштовний. Мені це подобається тут. Ось так виглядає капелла, начебто нічого особливого, проте коли підіймаєш голову до стелі, бачиш оздоблення, воно тут демонструє різні герби. Капелла невелика, проте затишна. Також на території багато куточків, де розташовується експозиція актуальних сучасних художників, різні виставки, презентації національних продуктів. Ось так я потрапила на виставку робіт художниці. У фортеці багато секретів та місць, які пропонують щось цікавеньке. Ось так виглядає макет фортеці. Цей макет мені дуже сподобався, адже позначки доступно розповідали про всі місця, до яких можна завітати, що означає та де що розташовано. Це зручно і гарно виглядає цей макет. Можна побачити фортецю зі сторони. Територія фортеці велика, тут можна провести багато часу. Я затрималася на ось такій локації. Тут можна було спробувати різні види локального вина. Я вперше пробувала оранжеве, помаранчеве вино. А також тут подають отакі смачні закуски. Тарілка з сирами та ковбасками. Отож, надегустувалась я та пішла вниз уже пішки. Мені сподобалося, що цей маршрут дозволяє поглянути на фортецю з різних боків, так би мовити, і відчути всю цю історичну складову. Можливо, десь колись раніше навколо цієї фортеці розливалася бурхлива вода, щоб ворог не дістався одразу ж цих стін. І ось моя фантазія малювала такі історичні картини. Ще раз намилувалася панорамою міста з нових ракурсів. Дорога пройшла швидко, там не сходинки, а доріжки. І це навіть не так страшно, як мені здавалося. Я думала, що цей маршрут більш складнішим буде. І я правильно зробила, що не купила одразу квиток на фунікулер назад. Спустилася, побачила танці, народ танцював, розважався. Вже Любляну охопив вечірній кураж. Я, незважаючи на дегустації, лише свій апетит розбурхала ще більше. Обрала для вечері та для завершення цього вечора в Любляні ось такий заклад. Тут подають смачні страви, у тому числі рибні, креветки, устриці, усе як я люблю.
А наступного дня я поїду з цього міста та з цієї країни. Отож, запам'ятаю Любляну пішохідною, смачною і цікавою. Побачимося у наступних відео. Слава Україні! Тримаємося, залишаємося на моєму каналі.